Добрий вечір. Це столичні новини у студії Лілія Гулей. І ось головні події дня. 18 лютого – тяжка дата. Розстріли на Майдані, відхід з Дебальцевого і вже нова сторінка історії, написана сьогодні – ворожий наступ на Золоте. Бібліотеки в умовах виживання. Уряд оптимізує книгарні, об'єднуючи докупи. Чи піде хто по книжки за кілометри? І чи спроможні у селах створити бібліохаби на кшталт столичних? 19 хлопців і одна дівчина, українські ветерани, готуються до ігор нескорених у Гаазі. Що цьогоріч буде нового для наших воїнів? Національна збірна України з боротьби привезла з чемпіонату Європи 13 медалей. Як зустрічали переможців із Рима? Хибне розведення. Українські війська із позиції у Золотому відвели завчасно. Це красномовно довів ворожий наступ сьогодні на світанку. Під прикриттям важкої артилерії та кулеметів російські війська пішли займати нові позиції. Але бійці 72-ї та 93-ї бригад не дали. Попри те, що зброю мали тільки дозволену мирними угодами, а відповідати уповні не могли, бо ж підлий противник гатив з населених пунктів. Про ворожий наступ і про реакцію української влади на фронтове загострення. Вікторія Кисільова. Це відео виклали ранком вівторка у соцмережі місцеві мешканці. На ньому видно, що окупанти ведуть вогонь з житлових кварталів. Можна зафіксувати те, що чують десятки тисяч людей в навколишніх містах та селах. Те, що йде важкий обстріл наших позицій і противник застосовує великі сили. Безперебійний бій продовжувався до 10-ї години ранку. Противник обстріляв 72-ту та 93-ту механізовані бригади в районі розведення Золоте, Оріхове, Новотошківське. На офіційному сайті ООС повідомили, що ворогу надана адекватна відповідь. ЗСУ утримують контроль над лінією фронту, а противник запросив режим тиші забрати своїх поранених. Президент і Верховний Головнокомандувач через Фейсбук повідомляють, що це провокація та спроба зірвати мирний процес на Донбасі. Опівдні медіа запросили в офіс президента на брифінг. Хочу вам сказати, що у нас потужна армія, провокації бувають. Армія відповідно сильно відповіла. Але незважаючи на це, я хочу вам сказати, що ситуація повністю контролюється. І наша армія, начальником Генштабу, ми впевнені, що ця провокація не змінить курс. Тому що тільки сильною армією можна сідати за стіл переговорів. Внаслідок ворожих обстрілів українські захисники понесли втрати. Втрати наші після тих сутичок. Один загинув, військовослужбовець, на жаль. Троє поранених і двоє контужених. Пораненим, контуженим вони зараз в лікувальних закладах, надається допомога. У соцмережах наводять інші цифри. Приміром, Дмитро Корчинський пише про 5 поранених. Маємо одного загиблого, 5 поранених воїнів, двоє з них важких. Ще невідома кількість контужених. Депутат Ірина Геращенко з трибуни парламенту говорить ще й про втрату 2 опорних пунктів. Україна втратила 2 наших опорних пункти. Хто буде їх повертати? Як в цих умовах можна вимагати ще розведення в Гнутова і готувати в Мінську ще кілька пунктів? Депутати від ЄС звернулися до президента Зеленського з вимогою терміново повернути українські війська на позиції, які вони займали до розведення. Чому сьогодні за ініціативою Росії відбувається Радбез ООН, а не за ініціативою України, де ми маємо шмагати Росію за невиконання кожного пункту Мінських угод, за те, що щодня стріляють і вбивають українців. Сьогодні зранку, 6 ранку, міністр закордонних справ України пан Пристайко так само відправився на це засідання. Ми там будемо відпрацьовувати свою повістку, яку ми вважаємо за необхідне. З чим буде виходити Росія? Ви знаєте, що Росія інколи виходить своїми певними речами, скажімо так, у нас є своє бачення всіх цих питань. Україна сьогодні порушить питання обстрілів поблизу Золотого. На засіданні Ради безпеки ООН повідомив речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко на своїй сторінці у Фейсбук. Вікторія Кисельова, Ольга Кисилевич, телеканал Київ.
На обстріл Золотого відреагували у НАТО. У заяві прес-секретаря Альянсу Оана Лунгеску йдеться дослівно. Це підриває Мінські угоди і зусилля з мирного врегулювання конфлікту. НАТО повністю підтримує територіальну цілісність і суверенітет України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Як і раніше, закликаємо Росію вивести свої війська, припинити підтримку сепаратистів і зробити справжні зусилля для виконання Мінських угод. Кінець цитати. І під вечір стало відомо, хто поплатився життям за розведення військ. Під час наступу окупантів поблизу хутора Вільний загинув 22-річний Максим Хитайлов. У 72-й механізованій Максим служив гранатометником з квітня 2019-го. Сина і брата не дочекалися на Полтавщині. А 5 років тому під час відступу із Дебальцевого Україна втратила 19 синів. 13 бійців зникли безвісти і 17 потрапили в полон. Пам'ятаємо. Півтора місяці безперервних боїв. Від початку січня 2015-го ситуація навколо Дебальцевого, яке контролювали українські військові, почала загострюватись. Спочатку артилерійський обстріл житлових кварталів 1 січня, за 10 днів атака градами, згодом втрати Вуглегірська, Логвиного. Кільце звужувалось. Наче не трогають, не трогають, і тут різко зразу обстріли пішли. Юрій із позивним «Сєпар», бо ж уроджений з Луганщини. У той час боронив країну в одній із найгарячіших точок Дебальцівського плацдарму – блокпосту на перетині двох трас. Було от жорстко. Пожорстче що було? Там висота у нас наших держали хлопців, там у них що пожорстче було. Дехто не був, везде було все трудно, ну, якось боролися з цим і виживали. Блокпост, на якому Юрій захищав країну від терористів, називають блокпостом Балу на честь відважного капітана Ільгара Багірова. За кілька місяців до Дебальцевської операції він підірвав себе і терористів на міні, зберігши життя своїм побратимам. Про місце перехрещення доріг під Дебальцевим зняли фільм. Тетяна, дружина Ільгара, жінка згадує, не могла повірити, що Балу загинув. Мені сказали про це десь через 2 дні. Волонтер, який нас збирав тоді, сказав, що підірвався на гранаті, Таня, будь спокійна. Але це ми не сприйняли відразу серйозно. Це був такий шок. 2 місяці ми ще шукали Ілюшу, а потім прийняли те, що, скажімо так, що прийняли. Згодом тіло Багірова перевезли в Ірпінь, там його і поховали. Фільм «Перехрестя Балу» показали у Музеї історії України у Другій світовій, до річниці подій у Дебальцевому. 5 років тому, під час активних боїв, хоч ми і не втримали цю ділянку, вдалося уникнути котла. Загалом загинуло 179 українських військових, ще близько 500 отримали поранення. Втрати бойовиків набагато більші, майже 4000 терористів. Богдан Бренко, Тарас Хрущ, телеканал «Київ». 18 лютого – непроста дата для України. 2014-го в історію держави Герої Небесної Сотні назавжди вписали своєю кров'ю справжню ціну свободи. Не треба, Ці кадри кривавого протистояння у лютому 2014-го сколихнули не лише Україну, а й увесь світ. Мирна хода до Маріїнського парку перетворилася на справжнє поле бою. Беркутівці починають стріляти у протестувальників. У відповідь летить каміння та коктейлі Молотова. Ніби прощаючись прямо на барикадах, тоді ще 16-річний Дмитро Голубничий знімає репортаж для мами. Чекай мене, скоро буду. Кажи мамі 2 слова. Тільки встав. Алло, тільки що встав. Зараз ми з татом цей їдальні їмо. Мамці, я хочу, щоб ти знав. Я тебе люблю. За 3 дні протистоянь майже 5000 поранених і сотні героїв, які полягли у цій боротьбі. Першою жертвою став Сергій Нігоян. Куля у нього влучила на вулиці Грушевського. У весь жах на власні очі бачив учасник Революції Гідності Юрій Аксенін. На протест він вийшов разом із батьком. Батько помер від кулі снайпера. Відчуття втрати найріднішої людини, каже, не відпускає досі. Однак певен, якби не Герої Небесної Сотні, російську агресію було не зупинити. Відчуття болюче. Больно
спокійно, і цього точно не хотілося і не хочеться, і воно ніколи не виправдає себе в плані емоційному. Якби не Герої Небесної Сотні, якби не Майдан, то те, що відбувається зараз на Донбасі, робилося б в Києві. Ось я прекрасно розумію їхній вклад в те, щоб наша держава таки стала направду незалежною не тільки на бумазі, а ще й в житті. Ніч апокаліпсису або ж полювання на людей. Так початок розстрілу активістів Майдану називає Тамара Швець, дружина Героя Небесної Сотні Віктора Швеця. Її чоловік загинув на Інститутській 19 лютого, також від кулі снайпера. Сьогодні з упевненістю говорить, життя віддав точно не даремно. Даремно? Ні, не даремно. Нація прокинулась, а для того, щоб розбудити націю, треба поштовх. Цим поштовхом став Майдан. Коли чоловік і дружина – це одне ціле, то ти втрачаєш частину себе. Дуже важко, я відчуваю, я розумію, що він веде мене, нас підтримує, скеровує дії. Я би знову, не вагаючись, вийшов на Майдан, каже учасник Революції Гідності Борис Харчук. Бо впевнений, протести 2014-го допомогли українцям усвідомити, чи не найголовніше. Якщо б ми тоді не йшли на загибель, на цю самопожертву, України вже б не було. Після Майдану народ почав більш самоідентичністю займатися, розуміти, хто вони, що вони українці, що ми не росіяни, що ми інші. І це досі зберегло нашу державу, тому вона тримається. У білій касці тримає оборону. На цих кадрах зафільмовані останні хвилини життя Романа Гурика, одного із наймолодших героїв Небесної Сотні. До столиці він приїхав з Івано-Франківська. Нині батько згадує, як відмовляв сина їхати на Майдан, бо ж сам, каже, підтримував помаранчеву революцію 2004-му і розчарувався. У те, що Революція Гідності змінить хід історії, сумнівався, однак тепер пишається своїм сином за те, що не побоявся снайперських куль. Все ж таки зміни в нас відбуваються. Перші 5 років наша Україна просунулася ближче в бік Європи. У нас з'явилася своя церква в державі українська. У нас українська мова має статус державної мови. Наша держава стала незалежною якраз під час подій Революції Гідності. З часу тих подій минуло 6 років, а Україна й досі у постмайданному синдромі. Бо ж імена вбиць Небесної Сотні досі невідомі. Почали розбирати бруківку, по-варварськи знищувати речові докази, знищувати те, чого ще не дослідили в суді. Не проведені слідчі експерименти, не завершені слідства, немає рішення судів про те, що відбулося на Майдані. Я не знаю, кому вірити, але надію ми плекаємо. У Державному бюро розслідувань кажуть, майданівськими справами, які налічують 14 тисяч томів, займаються лише 30 слідчих, а проваджень щодо вбивств на Майдані – понад 4,5 тисячі томів. У справах досі не поставлені крапки, бо частину матеріалів ще не передали з Офісу генпрокурора. За місяць останнім часом уже працівниками ДБР одне кримінальне провадження направлено до суду. Щодо 2 суддів оголошено про підозру та щодо одного слідчого з одного з райуправлінь міліції за незаконні затримання і притягнення до кримінальної відповідальності активістів, які були затримані на Європейській площі 18.02.2014 року, уже досудове розслідування завершено. Завершити процес передачі усіх матеріалів мають до 20 лютого. Однак скільки часу ще знадобиться правоохоронцям, аби назвати прізвища тих, хто розстрілював майданівців, лишається зі знаком питання. Вікторія Козуб, Тарас Хрущ, Олександр Гончаренко, телеканал Київ. Панахиду за загиблими героями Небесної Сотні відслужили у Михайлівському Золотоверхому. У соборі її правлять щороку, адже саме цей храм став прихистком для учасників Революції Гідності і перетворився тоді на польовий шпиталь. Нині це місце як символ національного спротиву. Після панахиди відбулася традиційна хода пам'яті від Михайлівської площі до Алеї Героїв Небесної Сотні. Мій син був медиком в профсоюзах з початку Майдану, весь Майдан. І з Майдану він пішов 19 травня 2014 року в штурмовий батальйон медиком з 8-ї афганської сотні з Майдану.
і загинув. Я 18 числа тут була іменно в Михайловському, і всі события я це бачила. Як приходили здесь, були всі каремати лежали, одіяла, все. Тут стільки було поранених, хлопці плакали, дівчата. Там в углу справа лежали вже люди, накриті ковдрами, були мертві. Коли розглядають справу 45 убитих, це, звичайно, не один і навіть не два роки. А єдиною проблемою я бачу в тому, що на фінальному етапі слідства обвинувачені були відпущені. І це унеможливлює вироки не тільки їм, але й тим, хто віддавав їм злочинні накази. 19 хлопців та одна дівчина представлятимуть нашу збірну на іграх нескорених у Гаазі. Змагання триватимуть з 9 по 16 травня. А сьогодні ветерани провели відкрите тренування на Олімпійській базі у Конча-Заспі. Цьогоріч, крім звичних індивідуальних змагань, наші вперше спробують свої сили у командних волейболі, сидячи та баскетболі на візках. Ветеран ЗСУ Василь Стуженко відшліфовує техніку у стрільбі з лука. На змаганнях у Газі чоловік виступатиме у трьох дисциплінах – плаванні, веслуванні на тренажерах та, власне, стрільбі з лука. Останнім почав займатися у 2018 році після відновлення від важких травм. Отримав поранення 24 серпня 2014 року біля Ілебачки. Ось тільки починалися самі неприємності, перший котел, так можна сказати. Отримали, коли порталися з бойового завдання, попали в засідку на псковських десантників, їхали ми автівкою. Буквально в перші секунди бою втратив руку-ногу, отримав тяжке поранення голови. Пліч-опліч з Василем тренується ще один ветеран ЗСУ Сергій Калитюк. Хлопець був командиром 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. У червні 2014-го при штурмі Ямполя потрапив у засідку та отримав 5 кульових поранень. Одне в голову та 4 в спину. Каже, життя після поранення почалося зі спорту. На іграх нескорених змагатиметься у стрільбі з лука, велоспорті та баскетболі на візках. Я до цього ніколи в баскет не грав на цих колясках спеціальних. Мені трохи невдобно, бо у мене чутливість від грудей, нижчих грудей немає чутливості, і не працює спина, я не можу контролювати. І мені важкіше прив'язатися до візка, і тому є свої труднощі і нюанси. Баскетбол на візках та волейбол сидячи стануть для наших військових першими командними змаганнями за час виступів на іграх нескорених. Для підготовки військових з адаптивних видів спорту спеціально запросили тренерів з нації «Інвіктус». Українська збірна відкриває для ветеранів України новий вид командного спорту. Це адаптивний баскетбол на візках. Це баскетбол, якому мають можливість брати участь учасники з будь-якими травмами. У нас є зараз, тут є учасники, які на візках, які мають ампутації. У нас навіть є учасники, які мають проблеми з плечовим апаратом. Вони всі можуть грати баскетбол на візках. І саме в командних видах спорту розкривається, власне, цей дух «Інвіктус». Тримувати дух нескорених на змаганнях у Газі з 20 військовослужбовців буде і одна представниця жіночої статі – парамедик Юлія Паєвська з позивним «Тайра». Командир евакуаційного підрозділу «Ангели Тайри» спробує свої сили у стрільбі з лука та пауерліфтингу. Я взяла пауерліфтинг, бо це абсолютно новий для мене вид. Я ніколи в житті штангу в руках не тримала через це. Я дуже люблю щось новеньке. Я завжди націлююсь на найкраще, тобто на результат, на перше місце, а що вийде, не знаю. Яку вагу я піднімаю, це поки що секрет. По-справжньому демонструвати свої сили наші військові будуть з 9 по 16 травня, коли і відбудуться ігри нескорених у Газі, Нідерланди. Вадим Ярошенко, Олександр Степанов, телеканал «Київ». Децентралізація, через яку існування публічних бібліотек на 99,9% залежить від місцевої влади. Таке під час прес-конференції заявила міністр культури і спорту Ірина Подоляк. Щоб влада звернула увагу на публічний простір, бібліотекарі мають об'єднуватися і доводити, що їхня робота потрібна. Тобто, фактично, існування книгозбірень залежить не від підтримки Мінкульту і держави, а від ентузіазму самих працівників закладу. Києву велика криза не загрожує, у нас уже давно практикують сучасні бібліохаби. Та чи виживуть бібліотеки у селах, де просто немає таких надходжень, як у столиці? В Мінкультури працюють над змінами до закону про бібліотеки та бібліотечну справу. Всю відповідальність за існування закладів перекладуть на місцеве самоврядування. Громади повинні впливати на тих, кого вони обирають з собою управляти.
Ми за те, аби бібліотекарі публічних бібліотек об'єднувалися і створювали величезні лобістські кампанії. Тому що якщо бібліотеки не будуть об'єднувати довкола себе громади, то ми можемо мати насправді велику кризу. Києву ж ця криза не загрожує, адже ще 3 роки тому за дорученням міського голови почали реформу бібліотечних просторів. В різних районах столиці застарілі книгосховища перетворюються на сучасні бібліохаби. Нові можливості не тільки для читання і здобуття нових знань саме книжок, а це і відкриті простори, де можна проводити конференції, засідання, зустрічі, круглі столи, це і візуалізація, це обладнання новою технікою комп'ютерною, це і можливість доступу для людей з обмеженими можливостями. В оновлених закладах встановлюють сучасне обладнання, комп'ютери, працює Wi-Fi. Простір ділять на зони – тихі для читання і конференц-зали для проведення майстер-класів. Є спеціальні комп'ютери для людей з порушеннями зору. Ремонти в будівлях проводять капітальні, бо встановлюється нова техніка, яка потребує сучасної електромережі, безліч інших нюансів. Це дорожче і довше, але ж ми робимо не на один рік, ми не замилюємо очі, ми не пускаємо бульбашки, ми робимо потрібні для киян речі. І це забирає дещо часу, але ми маємо всі експертизи, ми маємо висновки будівельних норм, експертів. Наприклад, бібліотека «Свічада», яку на минулому тижні відкрили в Святошинському районі на бульварі Ромена Ролана, 13В, 3 роки була на реконструкції. Закладу не щастило з підрядниками, які вигравали тендер. Ремонт в 2017 році розпочався, і ми планували його до 31 грудня закінчити в 2017 році. Але ж так сталося, що ці підрядники не справились своїм завданням і дуже багато коштів віддали державі назад і нічого не зробили. А на 2018 рік теж виграла якась компанія, яка теж не справилася з цією роботою. Знов таки, дуже з ними тяжко було працювати. І лише в 2019 році тендер виграв надійний підрядник, який переклав комунікації і якісно зробив ремонт. У нас був тут такий потолок, отакої ширини, фальш-потолок, mm-hmm. такий, який от знімали, і десь оце до колін майже тут було сміття різного, строй матеріалів різних і так далі. І тут і трактора їздили по бібліотеці. Доступ до міських бібліохабів безкоштовний. Наталія Білогурова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ». Велика Британія продовжує боротися із повенями. У Південній Кореї сталися масштабні аварії у тунелі, а у Бразилії тривають останні приготування до знаменитого карнавалу. Про ці та інші події у світі стисло у дайджесті. Машини під водою та затоплені міста. Через шквальний вітер та потужні зливи було затоплено чимало населених пунктів Англії, Шотландії та Вельсу. У кількох районах випала місячна норма опадів, а швидкість вітру досягала 150 кілометрів на годину. Відомо про щонайменше декілька жертв. Двоє чоловіків потонули в Північному морі. Тіло ще одного витягли з річки на півдні Вельсу. У Південній Кореї трапились одразу 2 масштабні аварії в тунелі швидкісного шосе, в результаті яких загинули 3 людини і 43 постраждали. Автоцистерна з азотною кислотою перекинула, що і спричинило зіткнення приблизно 30 автівок. Водночас вантаж розлився і моментально загорівся. Причина події поки що не встановлена. А в Об'єднаних Арабських Еміратах професійний парашутист упродовж 3 хвилин літав за допомогою реактивного ранця над Дубаєм. Екстремал на диво пристрою набрав максимальну висоту в 1800 метрів та покружляв над містом. А це перший випадок в історії людства, коли політ розпочався з вертикального старту. Електричний безпілотник Пхаса-35 здійснив перший політ. Літальний апарат має розмах крил в 35 метрів, створений для польотів на дуже великих висотах в верхніх шарах земної атмосфери. В той же час він здатний моніторити і виявляти лісові пожежі і здійснювати спостереження над морем. У польоті може перебувати кілька місяців. На пляжі коси Арбатська стрілка помітили 2 савців, які плавали неподалік узбережжя. Іноді вони практично вилазили на берег та поводились цілком нормально і викинутися на сушу не намагалися. Ймовірно, їхній активності посприяла надзвичайно тепла зима. І, відповідно, аномально тепла для цієї пори року вода в Азовському морі.
Бразилія готується до знаменитого карнавалу в Ріо. До найвидовищного свята музики, танцю і бурлеску залишились лічені дні. Головне дійство відбуватиметься на спеціально збудованому самбодромі. Спочатку містом пройдуть визнані корифеї самбо, потім діти, а завершиться карнавал грандіозним гала-концертом. Паралельно з основним заходом відбуватимуться сотні вуличних вечірок, участь у яких візьмуть близько 6 мільйонів гостей. Розпочнеться цьогорічний карнавал у Ріо вже цієї п'ятниці і триватиме до 29 лютого. Мар'яна Черкасець, телеканал «Київ». І вже час для новин спорту. Роман Сагай з добіркою найважливіших. Залишайтесь і мирного вечора. Добрий вечір. Найцікавіші новини зі світу спорту на телеканалі «Київ». У студії для вас працює Роман Сагай. 68 днів футбольні вболівальники чекали цього дня. Сьогодні до Європи повертається Ліга чемпіонів УЄФА. У перших матчах 1/8 фіналу сьогодні зіграють дві пари команд. У Мадриді «Атлетіко» прийме англійський «Ліверпуль», а в німецькому «Дортмунді» «Боруссія» зіграє із зірковим французьким «ПСЖ». Стартовий свисток в обох поєдинках прозвучить о 22-й. Перша ракетка України Еліна Світоліна на старті турніру в Дубаї поступилася американці Дженніфер Брейді. Матч завершився впевненою перемогою американки у двох сетах. Світоліна змогла взяти лише 3 гейми. Українка вперше за всі роки участі в турнірі програла в матчі першого кола. Слідом за лідеркою українського тенісу з турніру в Дубаї вилетіла Даяна Ястремська, яка програла росіянці Вероніки Кудерметової. Даяна у 3-му сеті вела в рахунку 5-2, але поступилася. Добре, що цю тенденцію не підтримала решта учасниць від України. Марта Костюк та Дар'я Снігур якраз успішно стартували на турнірі ITF у Каїрі. Костюк в першому колі обіграла другу ракетку турніру Варвару Грачову з Росії, а от киянка Дар'я Снігур у 2-годинному матчі перемогла австрійку Юлію Грабер. Чоловіча збірна України з баскетболу провела відкрите тренування у столиці перед стартом у відборі на чемпіонат Європи. Вже найближчого четверга підопічні Айнерса Багаскіса зіграють у Граці зі збірною Австрії, а 23 лютого у Запоріжжі приймуть Угорщину. У завершальному перед відльотом тренуванні брали участь 16 гравців. Усі ті, кого хотів бачити у збірній головний тренер, перебувають у тренувальному таборі. Навіть капітан В'ячеслав Кравцов прибув з Японії. Найбільше представництво у збірні має «Київбаскет» – 5 виконавців та 2 тренери. Головний – Айнар Багаскіс із фізпідготовки Маріс Брузікс. На відкритому тренуванні команда відійшла від стандартів. Кіткових вправ на початку не було. Одразу ж розпочали з бігової підготовки. На вивчення комбінацій було відведено 2 дні. Втім, для професіоналів цього цілком достатньо. Нам треба акцентувати увагу. Все акценты ставить, что мы будем делать, да? Наше качество баскетбола и защите и нападение. Все, которых мы пригласили за сборную, все приехали. Да, это показывает, что, если так можно выразиться, ну, как я называю, что игрокам слово «Украина», флаг, этот, не пустое слово. С Японии и вообще с таких дальних краев мира мало кто прилетал сюда в сборную. Поэтому я, наверное, один из людей, который ломает стереотипы. Всех ребят знаю, тактику я более-менее знаком. Был сбор летом, я тренировался с Киевом. Похожи практически все схемы осенью, поэтому особых проблем влиться я не вижу. На чемпіонаті світу з біатлону в італійському Андгольці сьогодні відбулася жіноча індивідуальна гонка. У ній Україну представляли 4 біатлоністки – Валя і Віта Семеренки, Юлія Джима та Анастасія Меркушина. Найкраще на Апенінах виступила Меркушина. Вона посіла 11-ту сходинку. Цікаво, що Анастасія показала найкращу швидкострільність серед усіх учасників. Завтра свою спроможність в Італії без лідера команди Дмитра Підручного будуть доводити в індивідуальній гонці чоловіки. А от національна збірна України з боротьби повернулася з Рима на батьківщину. У вічному місці українські хлопці та дівчата в прямому сенсі виборювали медалі чемпіонату Європи. Повернулися українці з 13 медалями, з яких найвищого гатунку було 2. Їх здобули львів'янка Юлія Ткач та харків'янин Семен Новіков.
Загалом дівчата здобули 8 медалей. Борці вільного стилю Ерік Арушанян та Василь Михайлов вибрали бронзові нагороди. Утім, тренер збірної Григорій Данько розглядав континентальну першість як етап підготовки до ліцензійного відбору. Тож 3-4 ліцензії на Олімпіаду – цілком реальна мета. Думал, как-то будет намного еще тяжелее. Как бы первый раз туда поехал по взрослым. А эта медаль, как по мне, это только первый шаг в взрослую такую борьбу. И хочется, конечно же, золота. Поэтому она будет стимулировать меня дальше идти к золотым медалям. Это очень тяжело. Ну, я просто уже устал. Я в том году у меня одни пятые места. Пятое на мире. Пятое на Европейских играх. Пятое на чемпионате Европы. Тоже пятое место. И я уже... Хотів, дуже-дуже хотів цієї медалі. Тренер завжди незадоволений результатами. Проявили себе молоді хлопці дуже добре. Рушунян, Ерік, Михайлов, Василь, також Борута Олексій добре боровся. А от досвідчені не зовсім проявили свої якості. Ну, може, не в тій формі ще, якій треба. Їм, може, зараз і не потрібна найвища пікова форма, бо вона буде потрібна на Олімпійських іграх. Ось такі новини подарував нам день. Вболівайте за українців і будьте здорові!